10 сучасних комп'ютерів передав Олександрійській районній лікарні благодійний фонд «Турбота». Комп'ютеризація всіх кабінетів є однією з умов Національної служби здоров'я. Як нині працює лікарня з новим обладнанням, Ірина Вернигора дізнавалась. Нові сучасні комп'ютери розмістили у 9 лікарських, лабораторних та діагностичних кабінетах Центральної районної лікарні Олександрії. Зі старою технікою медзаклад не міг виконувати вимоги Національної служби здоров'я. Всі робочі місця у нас укомплектовані, і лікарі можуть працювати в єдиній системі Медстар і передають інформацію в Національну службу здоров'я. Тобто всі требування Національної служби здоров'я на сьогодні ми виповнили. І тепер ми осваюємо нову програму електронну. Нове обладнання вже підключене до системи. На його закупку витратили майже 170 тисяч гривень, констатує засновник благодійного фонду «Турбота» Сергій Кузьменко. Сьогодні лікарі вже працюють на цьому медичному обладнанні. Ми бачимо, що воно функціонує і вони вже мають можливість співпрацювати із Національною службою здоров'я. Це для лікаря дуже важливо, тому що лікар на сьогоднішній день він вже виконує дві функції. Перша і головна – це лікувати людину, допомагати людину, а друга – він має це документально підтримувати і звітувати Національній службі здоров'я, що цей лікар ефективний, що він допомагає, і за це він отримає свою заробітну плату. Відтак пацієнти, які звертаються до лікарні по електронним документам, мають змогу пройти обстеження безкоштовно. Я вважаю, що це неоцінима допомога благотворительного проєкту «Турбота» Кузьменка, тому що на сьогоднішній день ми можемо самі вже заробляти заробітну плату, а пацієнти, жителі не тільки нашого Олександрійського району, але й інших населених пунктах, ті, які звертаються по електронним направленням, мають право на обслідування безплатно, якщо це обслідування входить в програму державних медичних гарантій. Близько місяця лікарі працюють в електронній системі згідно вимог Національної служби здоров'я України. Освоїти програму допомагають онлайн-вебінари, говорить лікар-інфекціоніст Юлія Крижановська. Ми віднедавна працюємо з цією програмою, з Медстар, вже практично освоїли цю програму, працюємо як вторинна ланка. Якщо якісь питання залишаються незрозумілі для нас, то ми звертаємося до нашого програміста, він нам допомагає, а також в службу підтримки по Медстару, по програмі Медстару, вони нам допомагають в цих питаннях. Ну, в основному все зрозуміло нам, як працювати. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН.